Цими вихідними в Ізмаїльській картинній галереї з офіційного представлення організаторів і учасників розпочався 5-й міжнародний рок-фестиваль «Дунайська Січ-2018». Почесними гостями прес-паті стали міський голова Андрій Абрамченко, заступник губернатора області Світлана Шаталова, народні депутати України Віктор Кривенко та Юрій Левченко, а також голова громадського об'єднання «Музичний батальйон» Валерій Суботін і благочинний Ізмаїльського округу протоїрей Сергії. Медалями за служіння українському народові нагородили мера Ізмаїла, ректора ІДГУ Ярослава Кітчука, керівника Музбату і підприємця Сергія Кожана. На алеї Дружби народів патріотичному рок-шоу протягом 2 вечорів виступали 18 українських груп. Глядачі змогли побачити вже відомі колективи і новачків фестивалю. Ми стараємося привлечь сюди молодь для того, щоб привіти їм культуру присутствия на таких от масових мероприятиях, для того, щоб вони бачили масштаби, чувствовали себе частиною цивілізації такого большого культурного міра. І надіємося, що з кожним годом цей фестиваль буде все більш масовим і масовим. Рок-фест відкрила група з Одеси, після чого ізмаїльчани учасників свята музика та життя вітали почесні гості. Сьогодні ми празднуємо 5-літній юбілей рок-фестивалю «Дунайська Січ». Ізмаїльчани сьогодні зустрічають гостей цього фестивалю теплою, хорошою погодою. Гостеприимний город, красивий, теплий, безопасний. Дорогі друзі, сьогодні всі, хто буде виступати на цій сцені, дуже і дуже полюбили Ізмаїл. І я хочу пожелати в цей світлий, теплий іюнський день міра, добра і благополуччя нашому любимому місту. З праздником, дорогі ізмаїльчани! Своїм позитивом з публікою поділилися сармати з Сарати, Олеум з Києва, очеретяний кіт з Вінниці, Джеронімо і знайдені речі з Ізмаїлу і багато інших колективів. Там стоять всякі виставки, там і і бантики продаються. Коротше, все кораблики для мальчика показують, да? Можна, да. Все воєнні, тут знайти красиві можна. Кораблі? Да. Да. Класні кораблі. По-моєму, я вперше на той штуці оказався. Ця пісня нравится. Тобі пісня нравится? Все. Рок нравится, рок ми любимо. Нам все подобається. На Моровокзалі проходила виставка військової техніки. Захисники батьківщини розповідали всім бажаючим про історію та особливості виставлених експонатів. На алеї працювали виїзні кафе, дитячі атракціони та інші розважальні локації. Охорону порядку традиційно забезпечувала поліція і Нацгвардія. Окрім них чергували рятувальники і лікарі. У фестивальній зоні можна було також відвідати виставку ярмарок виробів майстрів декоративно-прикладної творчості та образотворчого мистецтва. Ми участвуємо в фестивалі «Дунайська Січ». Ми тут представляємо свої роботи, які зроблені з бісера в різних техніках. Нам дуже подобається, нам подобається атмосфера, дуже весело, задорно. Приходьте всі на «Дунайську Січ». У другий день фестивалю відбувся велопарад, в якому взяли участь кілька десятків людей. Своїм заїздом спортсмени підтримали музикантів. Колона стартувала від монументу Сергію Тучкову, приїхала по місту і виїхала до пам'ятника морякам Дунайця, де й проходило основне дійство ювілейного фесту. 5-й міжнародний рок-фестиваль «Дунайська Січ» 2018 завершився, але традиція продовжиться. Очень круто, классно, что у нас в городе есть такой фестиваль. Каждый год ходим, очень рады. Продолжайте. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.